Щоб створити новорічний настрій та по-святковому прикрасити дім, не обов'язково витрачати великі кошти на покупки різних дизайнерських штучок. Набагато цікавіше створити новорічну казку своїми руками. Це буде і дешевше, і кожна річ нестиме свою, по-справжньому позитивну енергетику. Як новорічний настрій? Прекрасний. А готуєтесь вже якось Нового року? Звісно. Ліплю колібяки, наряжаю йолку, украшаю гірляндами. Я вже вдома собі шукаю гірлянди, розвішую для новорічного настрою, їмо мандаріни. Іграшки купляємо. А купуєте чи, можливо, у вас є в планах робити ручної роботи? Ні, в планах немає, немає часу. Готуємося вже ж. У нас є ялинка, є новорічний сніговик, Дід Мороз. З дитиною ми готуємо, от черевичок на праці виготовляли. Новорічний декор, виготовлений власноруч, став сьогодні популярним та актуальним. Кажуть, створює домашній затишок. Трішечки креативу, дрібочка фантазії, і у кожного новорічне свято може бути ексклюзивним. Сам процес вибору іграшок досить приємний, але найприємніше їх робити власноруч. Тому і ми зайнялися цією справою, і іграшки виготовляємо самі. Хендмейд став досить популярний в наш час, і досить приємно, що можна зробити ці прикраси на ялинку з підручних матеріалів. Тобто нічого не потрібно дорогого купувати, а просто все, що лежить під руками і під ногами, ми використовуємо для виготовлення цих іграшок. Для виготовлення новорічних іграшок ми використовуємо дуже багато підручних матеріалів. Це є і пінопластові кульки, і поролонові всякі заготовки, мережа, тканина. Дуже багато використовуємо природних матеріалів, так як це екологічно чисто. Мандарини, апельсини, гейфрути, і вони є в кожному магазині, ми можемо їх купити, заздалегідь засушити, розрізати, там, вирізати всякі фігурки. Колись українці виготовляли іграшки власноруч з того, що було під рукою – дерева, сіна, тканини. Сьогодні знову популярні іграшки, створені своїми руками з натуральних матеріалів. Ці ялинкові прикраси – як дух часу. Їх робили тисячі років тому. Робитимуть і завтра. Зараз ми продемонструємо процес виготовлення іграшки, самої елементарної. Ми використаємо засушений апельсин, звичайний перчик, теж засушений, зірочку бадьяна і жолудь. Для того, щоб іграшка потім висіла, її потрібно чимось закріпити. Тобто ми просиляємо соломку і прикріплюємо всі наші сушені детальки за допомогою гарячого клею. Працювати з клеєм потрібно дуже обережно, щоб він не потрапляв на руки. Одна хвилина і іграшка готова.